Вчорашні випускники Одеського державного університету внутрішніх справ поповнили лави поліції. Начальник головного управління Національної поліції в Одеській області Іван Жук зустрівся з молодими офіцерами, які вперше приступають до виконання службових обов'язків на посадах у підрозділах правоохоронного відомства. Серед них – оперативники, слідчі, працівники підрозділів превентивної діяльності та органів досудового розслідування. Маю честь привітати вас з одним із найважливіших кроків у вашому житті. У цей тяжкий для країни час ви не побоялися труднощів і обрали складний відповідальний шлях. Будьте наполегливими та досягайте поставлених перед собою цілей, бо ви є найкращими синами і доньками нашої батьківщини. Найголовніше, пам'ятайте, що саме від вас залежать долі людей, з якими ви працюватимете, яким допомагатимете. Тому сумлінно виконуйте поставлені перед вами завдання. Будьте чесними, дисциплінованими та порядними. Я хочу сказати, що у нас в країні йде третій рік, іде війна, і ми всі працюємо в посиленому варіанті несення служби. Працюйте, і ми все вам допоможемо. Зі свого боку і ректор Одеського державного університету внутрішніх справ, полковник поліції Дмитро Швець дав настанови випускникам вишу. Пам'ятайте, що громадяни розраховують на ваш професіоналізм та допомогу. Не підведіть, від вашої роботи і вашого ставлення до людей буде залежати рівень довіри населення до поліції. Продовжуйте щодня працювати над собою. Поліцейський – це сьогодні той працівник, який перший на місці подій, який перший надає допомогу. Я переконаний, що десь будемо пишатися вами, як випускниками нашого університету. Поліцію пішов, тому що ще з дитинства мріяв стати поліцейським, щоб вірно служити та захищати. Ми давали присягу не зраджувати український народ. Я хочу служити, захищати наше суспільство. Хочу запобігати насильству і злочинності. Раді вітати вас в нашій поліцейській родині. Успіхів в роботі та найшвидшої нам усім перемоги.